Леся Воронюк – засновниця Всесвітнього дня вишиванки. У Тернополі вона презентувала свою книгу «Нетлінні». Каже, видала її 2000 тиражами. На черзі третій. Книга написана 2 мовами – українською та англійською, розповідає авторка. Зараз, коли в іноземців існує інтерес до України, щоб вони мали можливість дізнаватися не лише про війну, а й про українську культуру та культурну спадщину. І, власне, щоб більше розуміли, чому українці такі стійкі, за що вони борються. І ця книга через вишивку також частково відповідає на це запитання. Тему української символіки у вишивці Леся Воронюк почала досліджувати 7 років тому. У виданні «Нетлінні» зібрано 200 найбільш рідкісних зразків з 10 регіонів України, в тому числі і з Тернопільщини. Зокрема, це зразки з Тернопільського та Борщівського краєзнавчих музеїв, з колекції родини Демкур і тернопільських майстринь Тетяни Головань та Уляни Перхалюк. Із фондів Тернопільського музею у книзі представлено 7 зразків патріотичної вишивки, розповідає завідувачка сектору зберігання відділу фондів краєзнавчого музею Галина Завіша. Кожна вишита річ має свою історію, каже Галина Завіша. До прикладу, показує камізелько жительки Тернопільщини Катерини Бочан. Жінку під час нацистської окупації депортували до Німеччини. Вона взяла кілька речей з дому, і одне з тих речей була ось та камізелька. Вона з нею була в лагерях, вона була в концтаборі з нею. Вона проживала до кінця життя в Німеччині, і перед тим, як мала померти, заповіли, що камізельку вернули на Україну, передали до музею як таку реліквію. Серед тих, хто прийшов на презентацію книги – тернопільська майстриня Світлана Галущак. Нас, як майстринь, дуже цікавить тема вишивки, але в першу чергу тема національних, патріотичних мотивів у вишивці. Книга надзвичайно цікава, надзвичайно. Матеріал багатющий, матеріал безцінний. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.